Ті так звані маяки в меморандумі з Міжнародним валютним фондом економічного зростання, які нам встановлює Міжнародний валютний фонд, це 1.5-2% у рік зростання ВВП. Ми такими темпами будемо до сусідньої Білорусі ближче 20 років рости. Для того, щоб нам вирватися із цієї прірви бідності, сировинної залежності, консервації сировинного статусу України, нам треба радикальне економічне зростання хоча б на рівні 8-10% економічного зростання в рік. Я хочу нагадати, востаннє у 2004 році зростання ВВП було 12%. З того часу крива зростання ВВП весь час йшла донизу, тому що почали проводити неправильну економічну політику. Тому ми наполягаємо на радикально швидких темпах економічного зростання і, як наслідок, зростання зарплати доходів українців. Це можливо лише за умови підтримки національного виробництва. Саме це було однією із тем моєї розмови вчорашньої під час зустрічі із президентом України Петром Порошенком. Ми обговорювали кілька питань. Перше питання – це доля так званого металургійного закону. Минулого тижня Верховна Рада, 260 депутатів, проголосували мій закон із моїми колегами з фракції Радикальної партії, яким ми на 2 роки продовжили втричі збільшене вивізне мито на металолом. В результаті того, що рік тому була низька ставка на металолом, з України вивезли 3 мільйони тонн металолому. Наслідок цього вітчизняні металургійні підприємства стояли без роботи по кілька місяців через дефіцит сировини. Для того, щоб вирішити цю проблему, для того, щоб забезпечити металургійні підприємства роботою, а металургів зарплатою, нагадаю, 300 тисяч людей працює в металургійній галузі, ми добилися втричі збільшення вивізного мита металолом і досягнули мети. Сьогодні вітчизняні підприємства не мають дефіциту сировини. Ми минулого тижня проголосували закон, який продовжує на 2 роки дію цієї підвищеної ставки дії на експортне мито на металолом. За моєю інформацією, президент Порошенко хоче накласти вето на цей закон. Законна вимогу Єврокомісії. Ми вважаємо це абсолютно неприйнятною ситуацією, тому що накладення президентом вето на цей закон призведе до дефіциту сировини в Україні, до скорочення робочих місць в гірничо-металургійній галузі, до неможливості того, що українці отримуватимуть зарплати. Я про це вчора сказав президенту, що будь-які вимоги, які ставлять нам європейські партнери, вони не можуть бути прийняті, якщо ці вимоги тягнуть за собою, що українці залишаться без роботи. Така сама вимога – це, щоб ми дозволили вивозити ліс-кругляк з України. Коли від нас європейські партнери вимагають вивозити ліс-кругляк, вивозити металолом, продавати землю, і коли українська влада приймає ці умови, вона повинна розуміти, що прийняття цих умов призведе до масового безробіття, до скорочення робочих місць, до зниження економічного зростання, до того, що мільйони українських сімей не матимуть можливості прогодувати себе. Тому я вимагаю від президента, від уряду припинити політику консервації бідності, перетворення України на сировинний придаток, вивезення з України лісу, продаж землі і вивезення з України металолому. Якщо наші партнери, європейські, американські, будь-які інші, хочуть отримати наш ліс, наш метал, нехай привозять в Україну нове обладнання, завозять, ставлять його, створюють робочі місця для українців, переробляють ліс, переробляють металолом і вивозять з України продукцію з глибоким рівнем переробки. Тому що тона вивезеного металолому – це $300 за тонну. А тона вивезеного металу із вироби з металу – це 2-3 тисячі доларів. Це як наслідок більше доходів до державного бюджету, як наслідок більші зарплати для українців. Тому українська влада, український президент і уряд не мають права підписувати угоди, які позбавляють українців можливості заробляти, годувати свою сім'ю, які забирають в українців роботу. Якщо президент Порошенко накладе вето на металоломний закон, якщо уряд виконає зобов'язання відновити вивезення з України, варварський вивіз з України необробленого лісу, вони повинні усвідомлювати, що цими своїми рішеннями вони мільйони українців прирікають на бідність, на голод, на безробіття і Україну на консервацію статусу сировинного придатку.